Семен Семенич, в мене є Марійка, це Семен Семенич і Маша, це матуся і батько. Сергій Коліза, їхні дітки, самі старші. Далі йдуть Шниль, Шкет, Шпінгалєт, Мавік. Ну так давали їм імена з їх характеру. Херсонка Ольга Чупікова розповідає, до повномасштабного вторгнення шиншил вдома не тримала. Їх на початку окупації міста залишив їй знайомий військовий. Я не можу зараз називати ні ім'я, ні прізвище. Він знав, що він лишається в окупації і буде працювати на наше звільнення. І він сказав, що це майже діти, і їх треба доглянути. Тому ми домовилися, що я в нього спочатку, ну, начебто, тимчасово візьму, а тоді йому поверну, як нас звільнять. Але так вийшло, що він ще воює і далі, і цей зоопарк в мене і залишається. Як доглядати за шиншилами, вона не знала, говорить жінка. Тому почала шукати поради в інтернеті та питати у знайомих. У них шубки такі, м'якенькі, хороші, такі красиві шубки, які, до речі, потребують такого унікального догляду. Я їм купую спеціальний вулканічний пісок, і вони в ньому купаються замість води. І це треба робити хоча б раз на тиждень. Ще, що саме цікаве, виявилось, вони дуже полюбляють гірань. Це так для мене було щось нове. Я їм свою гірань общипала тоді майже всю. От потім ще вирощувала. І вони дуже полюбляють ліпістки роз. Пелюстки троян, це для них прямо як конфетка. Спочатку шиншил було 6, каже Ольга. За 2 роки їх стало 15, потім я ще 3 подарувала своїм друзям, то в мене наразі їх 12 штук вдома. Це у нас підлітки. Самий такий любопитний – це Бублік. Познайомтесь. У мене тепер 2 клітки – для підлітків і для дорослих. Но з дорослими сидять малята зовсім маленькі, яким ще року немає. І така вона двоповерхова, виходить, у мене будівля для шиншил. Але треба вже розширювати, бо вони ростуть і їм вже трошки тіснувато. Ну, будемо щось придумувати. Шиншили лякливі, тому під постійними обстрілами армії РФ їм живеться непросто, говорить Ольга Чупікова. Коли поряд десь прильот, десь ближче, ніж 5 кілометри, тоді, коли по даху стучать уламки, тоді вони ховаються по доміках і такий якийсь час зовсім тихо сидять. А взагалі вони нічні тваринки, тому якось в день вони більше, не те, що більше, вони взагалі сплять, а обстріли у нас зараз зночі перенеслись на день, то вони трошки їм полегше стало. Це у нас середній свіночок. А це в нас поскакала мама. Це настільки віддушина, де ти знаходиш сили просто встати зрання і йти далі жити, робити, працювати. Після перемоги, коли господар повернеться з фронту, шиншил, розповідає Ольга, вона йому віддасть. Натомість неодмінно заведе власних. Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне, новини, Херсон.